Шановні українці, хочу сказати декілька слів про результати нашої з вами спільної роботи, дводенної роботи, позаяк лише вчора пішли перші гуманітарні коридори, які мають результати. З міст Суми, Тростянець, Краснопілля, в напрямку Полтави. За ті два дні, які минають, ми вивезли більше 60 тисяч людей наших жінок, дітей, маломобільних. Людей похилого віку, всі, хто потребували, змогли виїхати. З міста Ізюм до міста Лозова Харківської області важко, складно, але вдалося виїхати близько трьом тисячам осіб, а також до міста Ізюм сьогодні була завезена така необхідна і дуже важлива допомога: медикаменти, продукти, вода, все, що потрібно, більше ста тонн. Містах Буча, Ірпінь, Гостомель, Ворзель особливо дякую всім, хто допомагали в Ворзелі, тому що вчора було евакуйовано будинок Малятка, і наші 52 діток отримали тепло, отримали безпеку уже вчора. А також пологовий будинок у Ворзелі, 55 наших породіль, наших молодих мамочок, які також були евакуйовані. Сьогодні наші люди в безпеці, вони в теплі, вони чекають на перемогу нашої армії. Дуже дуже сподіваються. І я бажаю, щоб у них все складалось як найкраще. На сьогодні продовжується робота. Там великі складнощі. Я знаю, що є блокпост Стоянка, і там постійно. Скаржаться люди на те, що не можуть проїхати. Ми працюємо, ми повідомляємо, ми боремось за те, щоб гуманітарні коридори працювали і працювали так, як ми вимагаємо. Отже. З міст Буча, Ірпінь, Гостомель, Воргзель і інших Київської області за вчорашній день лише було евакуйовано близько 20 тисяч людей. Евакуація триває і зараз. В місто Енергодар також було доставлено більше 100 тонн допомоги. На жаль, я мушу сказати те, що не вдалося. Волноваха, напрямок, волноваха Покровськ з 5 березня включно. Ми намагаємось відкрити цей гуманітарний коридор, і нам не вдається. Але є такі люди, як Павло Кириленко, так керівник військово-цивільної адміністрації, який своїми власними силами зі своєю командою робить майже неможливе, допомагає людям всупереч забороні, всупереч безвідповідальності тих, хто мав би брати на себе відповідальність. Велике дякую тим керівникам ВЦА, які... Роблять все від них можливе, аби забезпечити і організувати гуманітарні коридори на нашому сході. Рівно як і керівник Луганської ВЦА, я теж дуже дякую. Також окремо хотіла подякувати керівнику ВЦА у Київській області. Це пан Олексій Кулеба. Ми з ним на постійному зв'язку. Він робить все можливе, повірте. Не вдається багато, багато чого ще не зроблено. Але я бачу це бажання, я бачу цю наснагу, терпіння і багато-багато мотивації. Тому велике дякую, пане Олексію. Від усієї команди президента і я думаю, що ми будемо далі працювати. Також велике дякую полтавському керівникові і сумському, які також постійно 24 на добу години на добу з нами на зв'язку допомагають. Працюють і, так би мовити, рухають цю справу вперед. Це харківський керівник Олег Синігубов. дуже дякую за те, що витримка і сила волі допомагають тримати і удар, і боротися, і допомагати цивільним, допомагати з гуманітарними давантажами і ізюму, і іншим містам нашої країни. Запорізький керівник ВА військової адміністрації теж дякую. І найбільший наш біль, про який я не можу мовчати. Я буду говорити щохвилини, щогодини. Я буду звертатись до усього світу. Допоможіть Маріуполю. Там реальна гуманітарна катастрофа. Ми не змогли сьогодні знову вкотре не змогли відвести туди навіть гуманітарний вантаж. Ні вода, ні медикаменти, ні продукти. Не потрапили до людей, які під тотальним обстрілом, ось уже який день поспіль. Авіаудари, які знищили пологовий будинок, побачив весь світ. Ви це бачили, ми це бачили. Нас це болить. Це бачать люди, це бачать лідери, я сподіваюся, країн, так, які спостерігають уважно за боротьбою, за виснажливою боротьбою українського народу. Я в хочу звернутися. І вимагаю від лідерів. Ні, я вимагаю від народів, бо розумію, що саме польський народ, саме американський народ, британський народ, ті люди, які мають велике серце. І щире бажання будувати новий світ за новими правилами це має бути новий порядок, якого ми всі прагнемо, якого прагне президент Зеленський. Будуться робити разом з нами так швидко і так якісно, як тільки цього вимагає ситуація. Допоможіть своїм владам, будь ласка, зробити так, щоб гуманітарні коридори в Україні запрацювали. Допоможіть своїм владам, будь ласка, зробити так, щоб небо над Україною було закрите. Допоможіть своїм владам відчути, що ви народи, які прагнете демократії, свободи і ці цінності, і це не пості для вас слова, це ці цінності, які ви будете боронити разом з нами. А ми, а ми будемо робити свою роботу. Ми будемо боротися. Ми будемо виганяти нашого ворога з землі, на яку він не мав права приходити разом до перемоги. Слава Україні!